Всім привіт! Сьогодні зробимо три нові приманки для ловлі щуки. Перша приманка – це тандем блешні та джига для зарослих ставків та річок. Приманка складається з таких складових. Ножівкою пропилимо в дереві пас. Стамескою виберемо невеличку канавку. Зачистимо і залудимо офсетний гачок в області вушка. Зальємо свинець. Зробимо пелюсток. Припаяємо до пелюстка вертлюг з скобою. Скоба потрібна для більш коректної гри пелюстка. Цю ідею підказав підписник, за що щиро дякую. Фарбуємо і лакуємо грузилу. Зробимо штопор для силіконової приманки. І так, збираємо. Заводимо на гачок пелюсток через вертлюг. Фіксуємо стопором. Вкручуємо штопор в приманку. І продіваємо через вушко гачка. Ось така приманка вийшла. Пелюстком вона додатково буде провокувати щуку чи судака на покльовку. Розіграємо блешню україночку в кольорі червона калина, яку ми розловили в останньому відео. Хто перший дасть відповідь на точну вагу впійманої щуки, той отримує цей приз. Слідуючу приманку я назвав джиг-метелик. Робимо широкий пелюсток. Виріжемо. Свердлимо три отвора повздовж. Далі знадобиться шерсть кінота або кози. Люрекс, бажано флюоресцентний. Складемо їх разом і монтуємо на подвійний гачок. Фіксуємо ниткою та суперклеєм. Далі одягнемо берушу. Монтуємо груз і сам пелюсток. Приманка імітує якусь комаху, яка копошиться на дні. А пелюсток додатково бликує, що дуже полюбляє судак. А також і короб може взяти по холодній воді.
І остання третя приманка в нашій підбірці для великих і голодних щук. Беремо флашку, ставимо на лист латуні 0,5. Чавимо в лещатах, це все діло. І отримуємо ось такий відбиток на латунній пластинці. Також робимо 4 пелюстка типу лонг. Вирізаємо. Тепер до кожної частини з тильної сторони припаяємо пелюсток. Вертлюжки також додатково оснащені скобами для більшої рухливості. Свердлимо в дереві отвір на 10. По центру ставимо нержавіючий дріт. Заливаємо свинець. Відлили ось таке грузило. Одну частину робимо на конус. Спочатку одягнемо трубочку 2 см, а слідом груз. Потім металеву юбку. Бусину. Пружинку. І фіксуємо ще однією бусиною. Робимо петлю так, щоб пружинка була затиснена. На трійник одягнемо силіконову юбку. Вага приманки 29 грам. Пружинка держить нашу металеву юбку постійно рівно. При покльовці щуки вона буде зміщатись, щоб не заважало підсічки і не зламало саму приманку. Приманка йде шумова. Проводка. Рівномірно крутимо катушку, а вершинкою вудлища задаємо гру. Тести цієї приманки поки продовжуються. Не знаю, чи щука клюне, але точно здивується. Якщо відео сподобалось і було корисним, з вас вподобайка і підписка на канал. Дякую за перегляд.